Всіх вітаю. Хочу сьогодні показати, поділитися тим, як я готую королів для коли замовляють у мене короля, то як я їх упаковую і в якому вигляді він якби приходить до покупця. Ось так я підготував харчову плівку. Зараз принесу королика, який охолождається після забою, щоб він трошки схолов, щоб не було м'ясо тепле, і буду якби загортати його у плівку, пакувати і трошки покажу, як саме я це роблю. От також є в мене ось така емблемка. Так я придумав, якби. Ну, фокусуйся. От тут дата, коли був проведений забій, вага, ціна за 1 кг і кінцева сума, якби скільки вже виходить сам королик в кінці вже до розрахунку. Ось. Зараз підвіжу королика і буду показувати це все. Так, ну що, взяв я ось королика. Він вже схолов. Кладу я його ось сюди. Так, видно? Видно. Прижимаю передні лапки. І спочатку якби я обмотую тут, де шия, біля шиї. Ось так. Раз. І два. О, щоб якась буде там кров чи що вже, щоб воно не капало, не було там нічого такого. Ось. Далі розмотую знову. Потім ось так беру задні лапи і кладу їх, вставляю ось сюди, всередину. Ось так такий йде зацеп, таким калачиком виходить, кладу і обгортаю пінкою з усіх сторін. Ось так. Виверну. Обгортаю гарненько, щоб була і форма. Воно так якби компактно. Багато місця не займає. Якщо потрібно навіть для себе у морозилку покласти, то досить таке зручно. Так, перебив телефонний дзвінок. Отже, ось так замотав я. Таким калачиком, компактним, все. Тепер кладу я його в пакетик. Ось пакетик звичайний. Кладу в пакетик. І зав'язую. Так, це є. Тепер беру ось цю свою емблемку, пишу дату, сьогодні у нас що? 20.12. Пишу 20.12.22. Тепер беру ще один пакетик, треба зважити, яка вага. Такий контур. Все, нулі, включився. Вважу. Получається 2,555. Вага. І записуємо. Вага 2,550, я скидаю, заокруглюю завжди в меншу сторону, получається 2,500. 2,500 кілограма. Далі ціна за кілограм, я поки продаю 150 гривень, не знаю як там, хто в кого.
пишу 150 гривнів. І далі сума. Потрібно 2,5 кілограми помножити на 150. Зараз де мій калькулятор. Значить, 2,500 множимо на 150, виходить 375 гривень. Пишем 375 гривень. Ось, і тепер приклею я його сюди. Беру скотч і скотчем кляц до пакетика. Приклею, відрізаю. Кладу в торбинку вішечку. І все. Упаковка готова. Кролик запакований, як на мене. Компактно, гарно, зручно. Ось таке відео. Комусь, можливо, буде цікаво, комусь стане у пригоді. То я буду радий, якщо комусь знадобиться. Все, всім дякую. Щастя, радості, удачі. До побачення.